На вулицю затишну, планують закупити послуги поточного ремонту. Стартова ціна 583 тисячі з гаком. Довжина вулиці 150 метрів. Хат тут 8, чи 9, чи 10. Зараз покажу, яка це вулиця. Найбільша проблема це тут внизу. Все розмивається водою. До речі, досі вулиця провулок Комсомольський. Формально перейменована в Затишну. Майже половина вулиці в пристойному стані. По суті, півмільйона підуть на те, що йде під ухолом. Те, що розмивається водою, дощами. Тут вулиця виходить на об'їзду.